Справа в тому, що ми бачимо, що зараз естетичний вигляд цієї статуї відомий і що є одним з таких символів нашого міста, вона дещо в неприглядному стані. Дійсно, це сталося за довгі роки тих випадків вандалізму, коли цю руку було пошкоджено, і це відбувалося неодноразово. Якщо ви подивитесь навіть вже там за сучасності, за останні там 15 років, це відбувалося принаймні 4 рази. По-різному це відбувалося, різні частини були відбиті, але з часом ви бачите, що рука втратила свої пропорції, вона втратила свій первинний вигляд і дійсно потребує реставрації. Після останнього акту вандалізму було зроблено тимчасову модель, вона не відповідає дійсності і не відповідає тим пропорціям, що були первинної статуї. Тому зараз підписано, вже є домовленість, підписана угода і відбувається, вже почалися ці реставраційні роботи. Згодом за декілька там за тиждень чи за після того, як буде проведена вся робота в майстерні, буде демонтована частина цієї руки, і після цього поставлена на місце, вже відновлена у потрібних пропорціях, згідно фотографії, які є, згідно первинного вигляду ця рука. У нас є програма згідно ЮНЕСКО, як на так звані антивандальні заходи, тобто згідно цієї програми проводили реставрація після актів вандалізму арки на Ланжероні, Ла Каона, пам'ятки Пушкіну, і зараз ми проводимо Меркурій. Крім того, у нас є декілька ще заявок по місту, де потребують також пам'ятки цих заходів, і найближчим часом будемо просити ще невеличку суму на цей рік для виконання цих робіт. Це невеликі кошти, насправді. Загалом по програмі було виділено на всі ці пам'ятки, то що я перечислив, 200 тисяч гривень. Зараз ми останні витрачаємо на Меркурій. Там приблизно 23 тисячі гривень.